Минулі роки за 12,5 мільйонів гривень літній театр «Ракушка» реконструювали. Житомиряни могли насолодитися концертними програмами до різних весняних та літніх свят. Одначе, недовго грала музика. У ході брифінгу у міській раді про фінансові порушення під час використання бюджетних коштів секретар Житомирської міської ради розповіла, що реконструйований літній театр «Ракушка» не придатний для використання. 12,5 мільйонів було використано, витрачено на ремонт «Ракушки». Я провела на сьогоднішній день 3 робочі групи. Зустрічалися представники, які надавали послугу по ремонту, по будівництву, експерти. І «Ракушка» знаходиться сьогодні в жахливому стані. Її абсолютно потрібно всю переробляти. Переконатися в жахливому стані «Ракушки» знімальна група «СК1» змогла наглядно. Директор комунального підприємства «Парк» розказав та показав. Ось одне із яскравих, один із яскравих прикладів того, що є, але це ще, скажімо так, слабенький варіант, бо в інших кімнатах є ще гірше. Тобто ви бачите, що затікає кімната, затікає інша кімната, затікають гримерні. Тобто половина, добра половина всіх приміщень, які знаходяться, власне, в нижній частині ракушки, вони в надзвичайно такому, не побоюсь цього слова, жахливому стані. Коли Володимир Шуст побачив стан приміщення, одразу зібрав нараду за участі міського голови та представників 2 підрядних компаній, які працювали над реконструкцією літнього театру «Ракушка». Починала ремонтні роботи компанія «Елітбуд», потім вони на певному етапі передали іншому підряднику Житомирській механізованій колонії. За результатами наради усувати ці недоліки, які на сьогодні є, мають виключно ті, хто це робив, тобто підрядні організації. Або це «Елітбуд», або це «Мехколона». Ну, у нас вже після того відбулося ще 2 наради великих. Остання була саме тут безпосередньо на цьому об'єкті за участю керівників «Житомирпроекту». Це компанія, яка проєктувала цю всю будівлю. На жаль, консенсусу на сьогодні ми не досягли. «Елітбуд» говорить, що їх провини немає в тому, то провина «Мехколони», «Мехколона» говорить навпаки. Тому, аби знайти соломонове рішення, Володимир Шуст направив листа на «Житомирпроект», щоб вони зробили власні висновки з приводу нинішнього стану проекту «Ракушка». Такого ж листа пан Володимир відправив і до незалежного експерта. Я чекаю вже після свят, буквально сподіваюся, у 20-х числах цього місяця ми отримаємо врешті-решт висновки і від проєктувальної організації, і від незалежного експерта, аби дійсно стало зрозуміло, хто ж чи що призвело до того, що ми сьогодні з вами бачимо. Впродовж 2 тижнів мають надійти висновки, хто винен у такому стані приміщення та скільки коштів необхідно на нову реконструкцію. Чиновники запевняють, що з міського бюджету кошти на ремонт приміщення не виділятимуть. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.